Все, взяла воду і цинк. І собі бика. Все, побіжали. Я ті віха одне вилітаю. Та, блядь, а як же без неї? Наша сторона прилетіла. Та похуй. Ходи. Пішли. Передаю привіт всім, хто мене знає. Можливо, вже більше ніколи не побачимося. Чого? Бо життя таке бентежне. Я як Джон Вік. Перетворюсь, що я не помітила. І мене дрон не побачить. Хто там магазини? Дайте пусти і будемо заряджати. Кого пусті магазини? Воно один. Цілі. Да. Все. Працюємо. Работаємо далі. Ще один жарко-жарко. Поки немає чим заражатись, то я піду до 300. Братуха, не надо сюди дивитися, блядь. Дивись сюди, будь ласка. Трошечки повернися, перевірю. Чай. Не вставай. Діва, діва. Походи, що справа, правильно. Ай. Тихо. О, хорошо. Ай, ебать, друга, там поладу за день. Давай, терпи. Можеш зжимати мою руку, але не віддаляй. Мені треба запхати туди якнайбільше. Та все, куди? Все. Все, зажми, хай воно. Нормально, да. Штани, сука, не ріж. Добре.